заводу «Азовсталь» не припиняється. Лише минулої ночі авіація Російської Федерації здійснила понад 25 вильотів, у тому числі трьох стратегічних бомбардувальників. Про це під час відеоконференції із заблокованого заводу розповів розвідник полку «Азов» Ілля Самойленко. За його словами, українські бійці все ще мають певні запаси їжі та зброї, тож будуть продовжувати чинити опір окупантам. Втім, ресурси у азовців обмежені, адже захисники Маріуполя не отримували жодного поповнення запасів за майже 2,5 місяці. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з головою Верховної Ради України Thank you.
Грішний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не дай нам пасти у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословені плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.